Тараші встановили станцію з незалізнення води вартістю близько 3 мільйонів гривень. Вже завершили монтаж обладнання, ремонт та підключили всі необхідні комунікації. Наразі станція працює в тестовому режимі. Відбувся черговий контрольний запуск та переведення в автоматичний режим станції з незалізнення очищення питної води в місті Тараща. Я розумію, що для багатьох мешканців Таращанської громади буде сюрпризом, я думаю, приємним сюрпризом те, що дійсно вже побудована і функціонує станція очищення води. Працює вона в тестовому режимі близько року, не постійно, відповідно, працює, вимкнули, налаштували, працює далі. Але поруч із цією приємною новиною маю зазначити, що система не може працювати ідеально по тій простій причині, що система водоочищення працює повністю в автоматичному режимі, в той час, як система накачування води на свердловинах працює в ручному режимі. Тому поки що робота цих двох систем накачування та очищення не синхронізована. Для того, щоб її синхронізувати, треба провести ще дуже багато роботи і, звичайно, стоїть питання виділення коштів. Проблема в місті заліза у воді відчутна на всій території нашої країни. Як повідомляють фахівці лабораторії «Укрхіманаліз», в середньому перевищення концентрації заліза фіксується в третій частині всіх проаналізованих проб. За результатами моніторингу, найбільше перевищення в місті заліза зафіксовано у Львові, а найменше – у Харкові. Дуже багато людей може вам позавідувати в тому плані, що багато населених пунктів просто не мають водоочистки. Фактично, жодна громада своїм бюджетом не потягне такий комплекс. Достатньо матеріально затратно встановити іменно такої сложності систему фільтрації. Тут вода, яка добувається з скважини, вона насичена залізом і сірководням. Пішли по напрямку перевіреному, світовому, тобто вже фільтра відомих компаній, значить, система промивки цих фільтрів, тобто те, що там закладено в цих фільтрах, воно все дороговартісне. І фактично громада отримала у вас чисту воду. Я впевнений, що знайдуться люди, які скажуть, що не відчули покращення якості питної води в порівнянні там із дворічною давниною. Це ще пов'язано в першу чергу тому, що маючи на сьогоднішній день у деякій мірі унікальну дороговартісну іноземну систему очищення води, ми доставляємо її по водогону, який має досить такий вже поважний вік, близько 60 років. Тому якісна вода транспортується по неякісній мережі. На сьогоднішній день місто Тараща має 47 кілометрів системи водогону. І ця система, я повторюю, підлягає повністю заміні. Також зараз керівництво міської ради працює в цьому напрямку. Ведуться і перемовини, і пошуки інвестора, спонсора, який би допоміг, тому що це дуже значна сума грошей, яку самостійно міський бюджет не витягне. Станція з незалізнення води у Тараші мала б запрацювати ще у 2016 році. Однак до графіку виконання робіт постійно вносилися зміни, і лише минулого тижня ситуація таки зрушила з мертвої точки. Ми всі бажаємо мати якісну питну воду. І повинні розуміти, що дана вода повинна обліковуватись. Тобто я закликаю абсолютно всіх мешканців міста до встановлення лічильників. Крім того, поливати городину, сад водою, яка подається через міську систему водопостачання, це кощунство. Тому що вкладені величезні кошти у будівництво станції з незалізнення, і не піднімаючи до цього дня тарифи на водопостачання, міська рада субсидує населення на отримання якісної і при цьому недорогої питної води. Тому ми закликаємо мешканців міста війти в становище і підтримати міську раду, тобто свідомо і раціонально використовувати воду, яку ви отримуєте з міської системи водопостачання. І тільки разом, спільно, і міська влада, і мешканці міста, ми зможемо побудувати європейську систему водопостачання.